Прогноз погоди на суботу, 19 серпня. Схід сонця 5 година 53 хвилини, захід 19 година 57 хвилин. Місяць у Леві, 27 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 12,5 в Миколаєві був зафіксований у 1964 році, а найвищий – плюс 38,3 у 1946 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 19 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується суха, жарка погода, без опадів. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 25%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 33 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 19 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 31, плюс 34 градуси.